Вітаю, в ефірі новини. У студії Діана Ярошенко. 35-річну тернополянку зі струсом головного мозку доставили в першу тернопільську міську лікарню. Виклик надійшов вчора о 23:19. Її побив її ж знайомий, розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. 39-річна пасажирка автомобіля Audi A6 перебуває в реанімаційному відділенні Кременецької районної лікарні. Вона травмувалася внаслідок аварії в селі Великий Коненець Бараського району. Вчора о 19:46 там зіткнулись три автомобіля – Audi A6 та два тягачі DAF. Про це розповів оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Богдан Гуменюк. В Тернополі 600 учнів 11 класів, 17 районів області та студенти взяли участь у форумі нових можливостей «Народжені перемагати». На форумі було 8 локацій, де учні та студенти могли пройти тест на профорієнтацію, ознайомитися з професіями, а також поспілкуватися із 12 роботодавцями області, повідомила координаторка форуму Оксана Коваль. На форумі вчора побувала наша знімальна група. Форум розпочався о 14-й годині. Зареєстровані учасники можуть пройти тест на профорієнтацію на локації «Психологія». Ми допомагаємо майбутнім абітурієнтам і вступникам проходити різні тестування на визначення, наприклад, ким вони хочуть бути в подальшому, або, наприклад, інші тестування, наприклад, аналізування інформації. І таким чином вони дізнаються щось про себе нове. Роман Гладій проходить тест на логіку. Прийшов на форум подивитися і, можливо, знайти собі майбутню роботу, своє майбутнє захоплення. 11-класниця Іванна Олійник на форум приїхала з Підволочиського району. Мені інтересна професія, допустимо, нової поліції. Це модно. Інтересно спробувати щось таке. На одній з локацій працюють експерти науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Завідувачка сектору технічних досліджень, документів та почерку Тетяна Григорович показує, як відрізнити справжні гроші від фальшивих. В першу чергу це потрібно звернути увагу на кольори. Дана банкнота в нас йде тьмяною, кольори не передаються в повній мірі. Також, як ми бачимо, цю магнітну стрічку, вона імітована шляхом надрукування на зворотній стороні. Насправді ця стрічка має бути в товщі паперу. Також ми, в першу чергу, що це на папір, він має бути хрусткий, і він не повинен рватися, і банкнота має складатися з одного аркушу паперу. Як ми бачимо, на жаль, це підроблена банкнота, вона складається з двох аркушів, які склеєні між собою. Студентка юридичного факультету Марія Кочуровська на локації вчиться, як відрізнити справжню 100-доларову купюру від фальшивої. Ну, наприклад, доларова купюра повинна відблискувати і переливатися кольором. Змалечку люблю слідчі експертизи і такі цікаві речі, що стосується розслідувань, що стосується підробки банкнот також. От, тому було цікаво. На локації обласного управління юстиції студенти можуть виграти сертифікат на проходження практики. Для цього їм потрібно заповнити анкету. Давали відповідь на питання, які знання законодавства, це підготовляли їм. Суто такі звичайні питання, щоб вони удосконалювали свої знання, які хто дав відповіді всі правильно, їм видавали отакий сертифікат. Коли в них буде період виробничої практики, вони мають право підійти до нас і проходити практику в відділі, якому вони собі брали. Саме більше по практиці, що проходить стажування чи такі практики, це є відділ з питань нотаріату, відділ державної виконавчої служби, відділ державної реєстрації актів цивільного стану. І цікавим є також відділ друкованих засобів масової інформації та громадських формувань. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Форум нових можливостей «Народжені перемагати» провели роботодавці області, Тернопільський економічний університет та Управління освіти і науки облдержадміністрації. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.